Обміняти кошти можна упродовж першого року з дати вилучення грошей з обігу до 30 вересня 2021 року включно в усіх відділеннях українських банків. Упродовж трьох років з дати вилучення їх з обігу до 30 вересня 2023 року включно у Національному банку та уповноважених банках Ощадбанк, Приватбанк, Райфайзенбанк, Аваль, Пумп. Вилучать і банкноти, які друкувалися до 2003 року. Таких банкнот зараз на руках менше 2% від загальної кількості. Ними практично не користуються, і ми вважаємо, що українці не відчують якихось незручностей. Аналогічна ситуація буде із старими банкнотами, які введені в обіг до 2003 року. Вони перестануть бути платіжним засобом в Україні та будуть вилучені з обігу з 1 жовтня 2020 року. Тобто ними не можна буде розрахуватися за товари чи послуги. Вилучені з обігу монети та банкноти будуть утилізовані Національним банком. Для полегшення готівкових розрахунків в Україні можуть застосовуватися правила заокруглення загальних сум розрахунків. Монети номіналом 10 і 50 копійок, а також монети 1, 2, 5, 1, 2, 5 та 10 гривень залишаються законним засобом платежу на території України. Так само, як і банкноти номіналом 1-2 гривні та монети номіналом 1 гривня, виготовлені до 2018 року, продовжують бути платіжним засобом. Анна Ружін, телеканал «Центральний».